Україна – територія рівних можливостей. Під таким гаслом у Кропивницькому відбулася регіональна конференція, присвячена темі безбар'єрності в державі. Обговорити здобутки та виклики для створення доступного середовища на Кіровоградщині з'їхалися люди з інвалідністю, соцпрацівники, освітяни. Чи відповідає наразі область критеріям безбар'єрності, з'ясовував Володимир Іванченко. Як поліпшити навколишній простір та зробити його зручним для осіб з інвалідністю та інших громадян? Знайти відповідь на це запитання зібралися учасники конференції з безбар'єрності. Пані Оксана виховує 19-річну доньку. Через вади опорно-рухового апарату Надія змушена пересуватися на візку. Мама дівчини каже, в останні 5 років у Кропивницькому міську інфраструктуру активніше адаптують для пересування людей з інвалідністю. Втім, недоліків досі багато. Є транспорт, який низькополий, і фахівці, водії виходять, допомагають, знімають пандуси. Мінуси – наші тротуари, наші з'їзди, наші школи. У нас школа, ми розуміємо, 11 клас, і школа у нас закінчується на першому поверсі. Ви розумієте, тому що там все. Бібліотека зверху, інтернет, комп'ютерний клас зверху, бібліотека, зал, актова зала – все теж вище першого поверху. Такі випадки, як у Надії, не поодинокі, визнають в обласному департаменті освіти. Адже освітній простір поки що тільки підлаштовують інфраструктурно і ментально під потреби школярів з різними вадами здоров'я. Загалом в області їх навчається більше 16 тисяч. Наша спільна мета – створити доступне, тобто безбар'єрне освітнє середовище, систематично, не щодня, але до дня інвалідів, а систематично надавати корекційні, розвиткові і реабілітаційні послуги і інтегрувати. Сьогодні ми дуже багато будемо говорити і вже почали говорити про інтеграцію. Інтеграцію дітей в суспільство, це в освітнє середовище, інтеграцію батьків, інтеграцію вчителів, тому що у нас і частка вчителів не розуміють, як працювати з інклюзивними дітьми. У Радянському Союзі будівельні норми не враховували принципу безбар'єрності, зауважують в обласному управлінні архітектури. Тож зараз так багато споруд, які не мають елементарних пандусів. Втім, після здобуття незалежності будівельні норми в Україні змінилися. Тому нині розбудова відбувається, виходячи, зокрема, із потреб маломобільних громадян. Більш того, щороку в області відбувається моніторинг доступності об'єктів. Ці заходи спрямовані на повне усунення проблеми фізичної бар'єрності. Змінилась філософія реалізації об'єктів. Вона йде від циклу того, що сьогодні відповідальність за дотримання стандартів саме в частині проєктування, будівництва, даже розробки ідеї об'єкта, вони починаються з дотримання норм безбар'єрності, і це неможливо, тому що це все карається сьогодні штрафами, позбавлення сертифікатів, ліцензій всім суб'єктам, які здійснюють архітектурну містобудівну діяльність в Україні. Питанням безбар'єрності в Україні опікується перша леді Олена Зеленська. Під її патронатом розроблена державна програма безбар'єрності, яка діятиме до 2030 року. Вона вже поступово реалізується в регіонах. У квітні обласна влада затвердила план заходів із безбар'єрності на Кіровоградщині на 2023-2024 роки, спрямованих на створення комфортного навколишнього середовища. Норми доступності втілюватимуться передусім у будівництві, освіті та медицині. Це європейські цінності, це європейські стандарти життя. Ми їх впроваджуємо, вони спрямовані на користь людині. Вони роблять життя людини максимально комфортним. І в цьому ми однозначно переконані і переймаємося цими питаннями. Що таке безбар'єрність? Це той інструмент і та методичка, яка підготує нас до нових викликів. Винагородою буде новий рівень для суспільства у сфері відносин. Безбар'єрність полягає не лише в подоланні архітектурних і фізичних перепон, але й морально-етичних стереотипів, говорять координатори конференції. Аби влитися в соціум, люди з інвалідністю потребують шанобливого ставлення до себе та розуміння їхнього статусу оточуючими. Як коректно та грамотно спілкуватися з маломобільними людьми, пояснює перший довідник із безбар'єрності, що презентували на заході. Він з шрифтом Брайля і з унікальними QR-кодами, дає посилання на українську жестову мову.
А також є електронний довідник, який постійно оновлюється. Тому цей довідник, він досить унікальний. Він представлений тільки один на область. Як я вже казала, він у нас тільки є в пільному доступі бібліотеки Чижевського. Я вважаю, що він необхідний кожному з нас. Для того, щоб ознайомитися і розуміти більше тему безбар'єрності. Під час конференції обласна влада підписала декларацію про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Вона розрахована до 2030 року і має на меті забезпечити рівний та безперешкодний доступ усіх громадян до будівель, транспорту, освітніх і соціальних послуг. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».